Незаконні сільськогосподарські правочини вартістю у 2,5 мільйони. Господарська Феміда області задовольнила позов Золотоніської місцевої прокуратури про скасування рішення однієї сільради Золотоніщини. Також визнала недійсними договори оренди 15 земельних ділянок. Загалом незаконно орендували площу понад 12 гектарів. Вартість її – понад 2,5 мільйони гривень. Мовляв, земельні ділянки сільради надала в оренду товариству на 10 років. Усе зробила без проведення встановленої законодавством процедури земельних торгів. Прокуратура звернулася до суду з вимогою скасувати рішення про їх надання, визнати укладені договори оренди недійсними, а землю повернути територіальній громаді. Додав, незаконна передача землі у користування порушує інтереси держави та територіальних громад, оскільки унеможливлює правомірне отримання до бюджету коштів за таке користування.